Черкаською маршруткою ще за 4 гривні. Новообраний виконком одноголосно проголосував проти підняття тарифу на проїзд. Та стара ціна ненадовго. Владці пообіцяли довивчити питання і повернутися до нього найближчим часом. На вартісне обговорення у стінах мерії зібрався аншлаг, перевізники нарікали на життя і погрожували невиходом на маршрут. Владці бідкалися щодо якості перевезень. Про що просили чиновники та що відповіли їм на те розгнівані маршрутники, Юлія Хемраєва розповість. Кімната засідань заповнена вщент. Владці, перевізники, кондуктори й усі, кому болять 5 тарифних гривень за нинішню якість проїзду. Хоч у профільному департаменті підрахували, підвищення ціни виправдане. Відсоток росту мінімальної заробітної плати і на відсоток росту пального. Інші показники, які зазначаються у звітах або які мають зазначатися при перегляді тарифу, вони не враховувалися. В обговоренні з'ясовують, чиновницькі підрахунки ґрунтуються лише на звітах перевізників. Тому новий секретар віри їм не йме. Ми можемо звернутися, будь ласка, до податкової, щоб податкова нам дала інформацію по наших перевізниках, скільки офіційно зареєстрованих працівників на їхніх підприємствах знаходиться. Водночас один із виконкомівців заготував низку коментарів і дописів у соцмережах щодо якості транспортних послуг. Загалом кількадесят обурень і новин про маршрутні трощі. Можливо, спочатку потрібно підняти комфорт наших пасажирів, а потім вже розмовляти про підвищення тарифів. Перевізники просять якість проїзду з вартістю не змішувати. Мовляв, і за запрошені 5 гривень зможуть лише триматися на плаву, майже без прибутків. Чим у нас менший буде тариф на перевезення, тим менша буде наша зарплата. Ми не отримуємо її з бюджету. Ми отримуємо гроші ті, які ми можемо заплатити, які ми заробили. Профспілки вимагають від владців за непідняття тарифу компенсувати перевізникам різницю, як це роблять у інших містах. Є закон про автомобільний транспорт, де чітко, ясно написано, різниця між собівартістю і тарифом перекривається ким? Місцевою владою, то ким? Замовником транспорту. Якщо місцева влада має таку можливість перекривати це, нема питань. Вони будуть возити за 3 гривні. Ви їм компенсуєте різницю. Натомість член виконкому Юрій Ботнар наголошує, минулого разу, коли перевізники ратували підняття тарифу до 4 гривень, обіцяли покращити якість, та слова не дотримали. Утримуйтесь, будь ласка, отам біля трибуни, від ультиматумів. І не треба, ми не дозволимо. У нас війни вже все політичні і будь-які пройшли в цьому місті. Власне, ми собою це маємо особлювати. І більше ніхто не буде тримати за горло містян, всю міську громаду в своїх якихось приватних інтересах. Власник 28-го маршруту каже, якість покращив, купив кілька нових одиниць транспорту. Та за нинішньої ситуації ті не окуповуються. 8 автобусів Євро-4, які всі призначені для перевозки інвалідів, всі до одного. Пригнав з Германії 6 машин манів, здорових 100 місних машин. Але місту, я бачу, вони не потрібні, вони на сьогоднішній день стоять. Після години тарифних чвар усі виконкомівці голосують за проект негативно і відправляють ситуацію на довивчення. Підприємці ж нарікають, кожен день мають збитків понад 2000 гривень. І відзавтра кардинально скоротять рух транспорту в місті. Процентів на 30 транспорту вже зменшиться завтра. Я не випущу, просто воно ще більше знесе збитки. Тож, найімовірніше, уже завтра черкасці чекатимуть маршрутки втричі довше. Юлія Хемраєва, Ірина Кіреєва, Яна Гриценко. Віка новини.